Стати поліцейським, рятувальником, митцем або ж отримати навики з надання першої домедичної допомоги. Територія Палацу Ботоцьких на декілька годин перетворилась на дитяче містечко з різноманітними майстерками, концертом та активностями. Тут служба у справах дітей організувала розважальну програму для малюків різного віку. Щоб спробувати себе у медицині, діти вишикувались у чергу. Зараз я хочу потрапити на майстер-клас медичної допомоги. Я хочу бути військовим. Після сьомого класу буде йти військове училище. Там, ну, це мені знадобиться. Все як у реальному житті. Спеціальні манекени, які привезли медики, дуже реалістичні. І вчитися на них цікаво. Я запускала серце дорослому і дитині. Мені сподобалося, бо мене цікавлять теми про надання допомоги людям. Мені дуже сподобалося, бо я раніше тільки на телефоні надавала допомогу, а тепер ще й так навчилася. А поки одні вчаться основних правил з домедичної допомоги, інші знайомляться із роботою рятувальників та поліцейських. Ця система захисту ми використовуємо на охороні громадського порядку, наприклад, футбольні матчі, або там, де якісь масові заходи, там, де можуть бути масові заворушення. Це для того, щоб поліцейський у разі якогось випадку, щоб отримав мінімальні пошкодження, або взагалі не отримав. Тому у нас є захист тіла, корпусу, є захист рук, захист ніг і захист голови, саме головне. А ще кожен охочий міг залишити свій малюнок на загальній картині. Організатори кажуть, на великому полотні розмістяться мрії кожної дитини. Ми придумали зробити отакий холст. Холст, де ми зобразимо, якою ми бачимо Україну майбутнього. Нам важливо бачити і знати, і розуміти, як наші діти хочуть розбудовувати нашу країну, які поштовхи вони хочуть їй дати, які змісти, якими змістами наповнити. Тому ми хочемо зараз створити це величезне панно. Усе, що створили своїми руками дітлахи у дитячому містечку, виставили на благодійний ярмарок. Виручені кошти передадуть на потреби військових. Родзинкою нашого заходу є благодійна ярмарка, де долучилися і працівники служби, і всі громадські організації, які долучені, дають свої вироби для того, щоб ми могли продати і вилучені кошти передати жінкам воїна громадської організації для того, щоб вони плели сітки для наших хлопців-захисників, завдяки яким Богу і їм ми маємо можливість сьогодні зустрічатися і мати це дитяче містечко. Свято дітям навіть у воєнний час влаштовувати необхідно, каже міський голова Руслан Марцінків. Під час заходу він відзначив також організаторів дійства. Сьогодні ми хотіли відзначити тих, хто взяв під піклування дітей, хто взяв, створив прийомні сім'ї, будинки сімейного типу і ті люди, які працюють сьогодні з дітьми. Тому ви бачите, тут багато локацій, багато речей, які стосуються допомоги нашим військовим, навіть діти малюнки малюють і передають для наших військових. І дуже важливо, що сьогодні таке свято завдяки нашим захисникам змогли зорганізувати нашим дітям. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.